Ось уже понад тисячу років на теренах України поширюється єврейська євангелія. Вістка про те, що Христос народився, про те, що Він пішов на землю, про те, що Він жив так само, як людина. І був розп'ятий, Він воскрес і зараз царює. Христос є нашим царем, Христос є нашим послом. І ось пісня передається від покоління до покоління. Саме через